Степан Васильченко у бур'янах оповідання скорочено, з повісті широкий шлях. Життя нашого поета таке дивне, що слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда, коли б усе те діялося не перед нашими очима. Мені хотілося і почати повість про поета, як починаються казки. За широкими морями, за лісами дрімочими, ще й за горами кам'яними. Не в нашій, а далекій стороні був колись веселий край, розкішний, багатий, заворожений злими людьми, поневолений двома неволями одна неволя панська, друга царська, і жили там рабами тяжкі й чужій роботі, заворожені в неволю люди. Світим було зав'язано, говорити заказано, ходили німі. Року 1814 з 26 на 27 лютого старого стилю, темної ночі перед світом, у селі Моренцях на Звенигородщині у хаті Григорія Шевченка кріпака пана Енгельгарта блиснув у вікні єдиний на все село вогник. Народилася нова панові кріпацька душа, а в Україні її видатний співець Тарас Шевченко. Про ці родини сестра поетова Катерина, яка була тоді маленькою дівчинкою, вирісши, розповідала, кажуть, так. Прокинулася вона серед ночі на полу і побачила в хаті таємничу картину. Над піччю на Комині горів каганець, на печі стогнала мати, щось квилило сердито й нетерпляче. Якась стара жінка стояла на припічку і поласкалася з чимось у ночовках, що стояли на печі. Батько сидів на прилавку і гомонів із бабою. І було чудно те, що, незважаючи на стогін матері і на той невідомий пронизливий деручний крик, розмова в батька з бабою була спокійна, навіть радісна. Катерина схопилась і сіла. Що воно таке? Прокинулася, казала баба. Буде тобі забавка, будеш мати кого глядіти. Пояснює знайшли тобі в коноплях братика, обізвався батько. Уже кому, кому, а Катрі буде з ним роботи. Хоче, не хоче, буде за няньку. Еге, догадалася Катря. Це ж у нас дитина знайшлася. Батько був веселий, подавав бабі то те, то друге, жартував, допитувався, щоб долю народженому загадала. Баба завжди до цього з охотою. Тепер чогось одмовчується яка вже буде, така й буде, ми не обміняємо. Аж ось заляскало щось палицею двері, аж мати кинулась і застогнала. Кожен день стукає, а ніяк не звикну. Калатає, аж в ушах лящить, кричить. Григор натік молотить. Катря до пані прясти. Мати теж Катря зараз бо світає. Панський десятник. Сьогодні в мене свято, сина Бог послав. Не можу кинути породілю з малими дітьми в хаті, Отгукується з хати Григор. Не моє діло, панові будеш казати. Ну, швидко, а то прогул писатиму. Мати напружилася, перестала стогнати слабим голосом Іди, Григоре, а то все одно не подарує, та ще й знову припише Іди, я вже сама якось до вечора перебуду. Хоч би ж було поснідати чим, знову залящала у двері. Зараз. Косок хліба зі столу, у кишеню, шапку на голову з хати. А той стукає, а той стукає. Мати, Кат би тебе попустукав. Мати почала якось болісно стогнати. Крістогін, помовчавши, проказала гірко. Бодай уже ті діти не плодилися, що мають рости в неволі. Баба розважала Не можна так казати, дочко, гріх. Може, доля якраз талант твоїй дитині готує, додає таємниче. Нам усім один талант і дідові, і батькові, і дитині довічне панське ярмо закашляла. А ти не клич на дитину недолю, та он послухай, що я тобі буду казати, промовила баба таємниче. Далі почала розказувати. У нас у бабів є така прикмета, що коли перше ніж зайти до породільниці в хату та заглянути з надвору у вікно, то в хаті побачиш долю народженого. Коли я заглянула у ваше вікно, то аж обімліла, скільки я бабую, та не доводилося бачити такого, не знаючи й казати. Баба зиркнула на дівчинку і замовкла мати до малої А ти не дослухайся, Катере, спи. Далі мати і стогнати перестала. І що ж ви, бабусю, побачили? Баба стишила голос. А побачила я сидить за столом повно всякого панства, а поміж панством мужик стоїть, вичитує щось із паперів, а вони на нього кулаками махають, а підійти бояться. Коли це де не візьмися щось таке, як у царь короні, та як не схопляться з тим мужиком за барки, той за груди, а той за шию. Я кажу так і обімліла, і дивитися далі побоялася. Та бачу, виходить, виросте твій син, неабияка людина, буде змагатися з панами та царями. А за що сама догадайся? Кажуть же, що народиться такий, що волю в панів одніми, хто знає. Може, це і він. Волю, мій синочку, рости ж ти, набирайся сили. Оце я тобі кажу, Катре, а ти ще про це нікому ні слова, бо довідаються борони Боже пани, і вирости не дадуть, зі світу ж живуть. Далі до дівчинки чи ти чула Катре, що я казала? Мала Катря прикинулася, що спить.